Ну, взагалі, це прекрасно, звичайно, що суд Відні дав дозвіл на екстрадицію Фірташа. Залежить це від політичної волі вже в Сполучених Штатах, чи стане він другим Лазаренком. Але в цілому це сигнал, звичайно, дуже позитивний, тому що такі особи, як Фірташ, вони становлять небезпеку української державності, маніпулюючи українцями через канал Інтер, бенефіціарами якого є Фірташ Льовочкін, який не вилазить зараз з Москви, і Перший канал Російської Федерації, з якого не вилазять представники Опоблоку, представники партії Тимошенко, які, маніпулюючи фактами, просто нагнітають ситуацію в державі і грають чітко на ворога, на агресора. Причому не тільки, якщо говорити про контент каналу Інтер, його антидержавницька, антиукраїнська суть, вона не тільки в політичних програмах там чи випусках новин. Ви ж подивіться, які розважальні програми, які концерти на Інтер, які серіали вони показують. Це не менша загроза національній безпеці, чим політичні програми, тому що культурний вплив, він в пропагандистському факторі чи не чільний. Ми зараз бачимо, що по суті п'ята колона отримала дуже сильний удар. І тепер, дай Боже, аби він мав логічне завершення в Сполучених Штатах. Ну, я думаю, що Сергій Льовочкін, Юрій Бойко, Юлія Тимошенко, Надія Савченко та всі інші персонажі, всі московські консерви, яких Фірташ підтримав медійно, зараз в дуже великому смутку і перелякує. Ну от в нас є відео, давайте його повністю на повний екран подивимося, як Фірташ Дмитро Васильович залишає залу судового засідання у Відні. Ну і очевидці кажуть, що він виглядав принаймні розгублено. Я вже не знаю, не можна зазирнути, що мабуть, там в нього всередині. Мабуть, адвокати обдурили, взяли гроші, мабуть, і сказали, що відмажуть, а нічого не... Чи в Печерському районному суді Фірташ точно би відмазався. А в нашої прокуратури, ну, немає ніяких претензій до нього. Чому? А в них ні до кого нема претензій злочинців режиму Януковича. Це дуже, це просто показує, що, на жаль, нас рівень роботи прокуратури за 3 роки після перемоги часткової революції гідності, коли втік Янукович, просто вони не виправдали сподівання людей. Ми бачимо, що КОП переслідує добровольців, коцдепутатів саджають Мосійчука, а ми бачимо, що злочинці режиму Януковича, вони себе вільно почувають в цій країні. І пов'язано це в першу чергу якраз таки з каналом Інтер знов, тому що канал Інтер, займаючи відверто московської пропаганди, лояльний до адміністрації президента Порошенка. Він лояльний до всіх президентів. Давайте відзначимо, що він просто лояльний до кожної влади, яка приходить до влади. Дуже хотілося б, може, ця ситуація змусить президента нарешті зрозуміти, яку загрозу для держави становить канал Інтер, і не міняти державний інтерес на свою на лояльність до себе і персонально до своєї команди. Чому? Я з кількох достовірних джерел підтвердилася ця інформація, про яка на щастя. Хотілося б, щоб так воно було. Без сумніву, тобто, ну це очевидно, що Фірташ дуже хотів би, щоб все-таки екстрадиція була до Іспанії, тому що в Іспанії, як і, на жаль, в багатьох інших європейських країнах, достатньо сильне російське лобі. Вони вдало, ФСБ вдало інвестувало свого часу в праві партії, передбачивши їх тренд, тому що є колосальна проблема нелегальної міграції. Пізніше достатньо вдало інвестувало в екологічні теми, які стали політично реваншуватими. Це бачили, наприклад, на президентських виборах в Австрії. Купу лівих скупили, купа лібералів, в тому числі великий ворог України, один з лідерів групи ЛД ліберальної в парламентській асамблеї Ради Європи Шукла, який є співавтором ганебної абсолютно резолюції по Україні, яка була проголосована, на жаль, на сесії ПАРЄ, і вплив, я голосував проти, і Самопоміч Олена Сотник голосувала проти, тому що там включений пункт 4.1, який передбачає виконання Україною Мінських угод щодо змін до Конституції, які передбачають особливий статус Донбасу. І вплив, в цілому, на жаль, достатньо великий вплив Москви на внутрішньоєвропейські політичні процеси. Без сумніву, що такий в'язень, ми будемо лукавити, якщо будемо говорити, що в світі, який ми бачимо цивілізованіше за нас, європейський, американський, от є якісь верховенство права, є які є якимсь абсолютом. Там теж впливає політичний теж фактор. Є корупція. Менш чітко, не стільки корупція, скільки чисто політичний фактор. І без сумніву, це було б добре, щоб Фірташа повезли саме в Сполучені Штати. Дякую. Тут в чому цікавість найбільша? Тобто, да, відома зустріч Відні, де Фіра з Льовою обдурили Кличка, політика на той момент найперспективнішого на президентських виборах, обдурили, дали морковку у вигляді київського мерства, яке йому не потрібне, і подивіться, що з містом відбувається. Ну, це інша історія. І просто якісь спростили для Петра Порошенка шлях у президентство. Про це знають всі, і це загально відомо і так. Але тут цікавіше в внутрішньоукраїнських процесах, що Фірташ ж не тільки з Порошенком мав зв'язки на той час.
Цілком очевидно, по відверто маніпулятивній на кшталт російських каналів, політиці каналу «Інтер», про те, що зв'язок Фірташа з опозиційним блоком і не так загально очевидний, про те, що Фірташ дав добро на максимальну підтримку своїм медіаресурсом Юлії Тимошенко. Тут цікавіше. Так? Тобто, і тут якраз зв'язок з Москвою. Фірташ настільки прив'язаний на москалях, що він не міг самостійно, як один з бенефіціарів каналу «Інтер», приймати рішення про лояльність до когось. Тобто, тут ми бачимо чітко російський слід в позиції Юлії Тимошенко і в її ролі в тому, щоб розхитати, хаотизувати ситуацію в державі. Далі. Фірташ фактично наробив дуже багато біди. Наприклад, в мене в рідному Рівному, де постійно шторми через проблеми з Рівне Азот. І, в принципі, був одним з тих породжених кучмою паразитів, які... Нема ж гріха бути багатою людиною. В світі теж є мільярдери в тій же США. Ну, це люди, які або зробили неймовірне виробництво, або вигадували, запроваджували в життя нові технології, реалізовували. Да, вони придумали Facebook, Twitter, Apple, Tesla, все інше. Наші ж не придумали тамагочі. Це просто паразити, які, присмоктавшись до бюджетних грошей, заробляли мільярди доларів. І дякувати Богу, що хоча б декого з них вже почали карати. Те, що Фірташ не відкрутиться, я не згоден при всій повазі з колегою Геращенко, що Фірташа є шанс на свободу. Якщо він все-таки поїде в Сполучені Штати, а ймовірніше всього поїде, шансів на свободу в нього немає. Він може скосити, зменшити термін, якщо справді дасть свідчення. Дякую. І це може бути, і Фірташ може стати в результаті однієї з розмінних монет переговорів США і Росії. Дякую, Тараса. Тобто Денис Силантьєв вже звільнив цю особу Юрія Житомирського і пояснив публічно, в нього є на Фейсбук, які були причини. Тобто Денис займається міжфракційним об'єднанням «Здорова нація». Він шукав консультанта по захисту прав пацієнтів. Цей пан Житомирський складав враження людини компетентної і, мабуть, таким є. Але виявилось, що це, можливо, теж така сама московська консьєрва. В цілому, Москва йде ва-банк, тому що вони розуміють, що якщо вони зараз втратять Україну, то вже назавжди. І, на жаль, наш колега помилився, але цю помилку вже виправив. І тут я просто не хотів би, щоб вся ця історія була... щоб сприймалася людьми адекватно, а не в контексті той серйозної, вже тривалої в часі і коріння її в Кремлі, очевидно, серйозної кампанії по дискредитації радикальної партії. Пан Житомирський звільнений. Не лише. Треба розуміти абсолютно чітко, що не помиляється в кадрах ніколи, тільки той, хто взагалі нічого не робить. І коли я зараз читаю френстрійці, коли там ледве там не московський агент, не те, що Силантьєв, а Ляшко, через те, що десь там в помічниках була людина, яка, можливо, чи ймовірно має відношення до якоїсь промосковської сепарської теми. Вибачте, в оточенні Степана Бандери був Ріко Яровий, який, ймовірно, був КДБшним агентом і працював на розкол організації українських націоналістів. Я говорив уже про те, що, на жаль, не помиляється в кадрах тільки той, хто нічого не робить, але я хотів би просто, щоб наші глядачі послухали і зробили висновки. Депутат Артеменко від радикальної партії робить вчинок, який суперечить державним інтересам. Пройшло менше доби, і ми вигнали його з фракції і вимагаємо зняти відмовитися від депутатського мандату. Депутат Савченко від «Батьківщини», коли робить вчинок, який суперечить державним інтересам, з неї півроку возяться і спочатку виправдовують, потім мовчать. Депутат Гончаренко від БПП робить антидержавний вчинок, БПП досі не прийняло ніякої реакції, досі не виключили його з фракції. Це про політичну відповідальність.